Коли ми розробляли і коли думали над ідеєю цього дослідження, потім розробляли методологію цього дослідження, то ми вирішили взяти кілька вимірів, не лише медійний, а також і політичний вимір, і також вимір громадянського суспільства, включно з церквою, тому що це важливі такі виміри, через які здійснюється інформаційний вплив. Дослідження саме було проведено в лютому-березні цього року. Основною складовою цього дослідження було експертне опитування. Загальними тенденціями є те, що перше, рівень медіаграмотності громадян оцінюється як недостатній, а головне, що зусилля, які докладають уряди, оцінюються дуже низько в цьому плані. Уряди не займаються питанням медіаграмотності зараз. Цим займається тільки громадянське суспільство, в Україні медіа також. На відміну від інших країн, Кремль у нас застосовує найбільший і найпотужніший арсенал свого впливу. Це і політичні партії, це і проросійські ЗМІ, причому не російські, а саме українські проросійські медіа. Це і громадські організації всякі, які маніпулюють темами там, миру, примирення, там, стоп війні і так далі. Це і збройні формування, це і церква. Зрозуміло, що Кремль хоче досягти в Україні, зрозуміло, що Кремль хоче досягти у Грузії, зрозуміло, що чого Кремль хоче досягти щодо Європейського Союзу. Чи є способи протидії цьому? Ну, напевно, є. Наприклад, на мене справило велике враження, коли викинуті за день чи за два до виборів у Франції компромат, злам пошти в кандидата Макрона, французькі медіа все-таки в переважній більшості своїй відмовилися друкувати. Тобто, очевидно, що способи протидії цій інформаційній війні існують. І, ну, як мінімум, я би так сказав, що такі дослідження, вони важливі тим, що вони стимулюють думку, вони змушують до порівнянь політик в тих чи іншій країні. Пані Діана сказала, що одна з найбільших проблем – це діяльність підконтрольних Росії ЗМІ. Я якраз думаю, що з підконтрольними Росії ЗМІ більш-менш ясно, так? Тобто ми розуміємо, що це за видання і відповідно до них ставимося, так? Якщо ми візьмемо там «Вести», ну, я не знаю, чи Ньюзван сюди можна віднести, але певною мірою, якби ми всі розуміємо, що це таке. От я значно більшу проблему бачу в тому, як Росія намагається маніпулювати тими ЗМІ, які ну не є проросійськими, так? А як вона використовує наші внутрішні війни або наш політичний плюралізм. Політичні рішення для протидії пропаганди існують за великим рахунком тільки в Україні. В Чехії вони близькі до цього. В Чехії створена зараз окрема урядова агенція з протидії протидії тероризму, пропаганді ще там чогось. Але фактично це інституція, яка вже займається протидією російської пропаганди. Але все ж таки Україна залишається тут лідером, в Україні залишається найбільший арсенал заходів політичних, які застосовані проти російської пропаганди.